за вагому волонтерську допомогу військовослужбовцям Збройних сил України в зоні проведення антитерористичної операції нагороджується знаком народної пошани орденом за розбудову України Білик Антон Іванович, директор ПАП «Іванівське». Якраз шановні з військового комісаріату передали нагороду і мені приємно зараз її буде вручити. Це нагороджується молодший сержант Грицина Володимир Юрійович із знакою 131.